ми зробили обмін. Я думаю, це правильний крок на налагодження наших відносин. До речі, там дуже цікава історія з нашим українцем, журналістом. Тобто його там забули. Тобто в якийсь час два президента, мені здається, два президенти, з того боку точно був президент Білорусі, вони домовились про обмін, а потім забули, скажімо так, обмін не стався. Чому він не стався, я не хочу навіть думати, навіть говорити про це. Головне, що ми вирішили це питання дуже швидко. Це говорить про те, що у нас будуть з Білоруссю теж налагоджуватись відносини. Що стосується використання Білорусі з приводу Російської Федерації, те, що ви говорили в першій частині питання, це питання, правда, це ж питання до Білорусі. Це ж питання до їх громадян, це ж питання до керівництва Білорусі. Я хотів би, щоб наші відносини з білорусами, а у нас зараз вони не тільки геополітичні. Я йому казав, що ми дуже боїмося, якщо російська армія, якщо там будуть якісь корпуси, якщо вони там будуть. Він сказав мені, ні, у нас на території Білорусі, це він мені сказав пан президент Лукашенко, він сказав мені відверто, на території Білорусі тільки білоруські військові. Тому що ми всі боїмося такого питання, яке ви ставите. Але питання безпеки українських громадян на території Білорусі порушувалося під час зустрічі у Житомирі? Я їм сказав чесно, тому що ми знаємо, що якась кількість людей, вона різниця є, там статистика, є інформація, яку мені сказала білоруська сторона, є десятки тисяч людей з окупованого Донбасу, які переїхали до Білорусі. І я знаю, що білоруська сторона надала їм гарні умови. Розмістила, допомагала там гуманітарно, допомагала з робочими місцями. Я, чесно, хотів би, якщо є будь-які проблеми, чи навіть немає проблем на території Білорусі, я хотів би, щоб наші українці приїхали к нам в Україну. Хто відчуває себе українцем, хто хоче бути українцем, щоб вони приїхали до нас, навіть з Білорусі. Я мала на увазі, вибачте, я Радіо Свободи, будь ласка, четверте запитання. Давайте перейдемо до національних медіа України. Олена Литвин. Українців депортували з Білорусі за вимогою російських спецслужб. Ще раз? Було багато випадків, коли саме українців, які відвідували Білорусь, депортували саме за вимогою російських спецслужб з території Білорусі. Це був і Жадан, і навіть один представник вашої команди, який також потерпів. Саме це питання вирішувалося якось? Ми підіймали і такі дуже тонкі політичні питання, які, дивіться, пан президент Білорусі Лукашенко, у нас була дуже гарна розмова, і на всі такі болючі питання він відповів, що ми завжди будемо спілкуватися з приводу таких питань, і будь-яке питання з приводу наших громадян на території Білорусі, якщо щось буде вже при мені таке відбуватися, що ми будемо в одному інформаційному полі і що він завжди буде поважати громадян України. Дивіться, це та частина розмови, яку я вам розповідаю, яку я можу говорити